третину свого життя людина проводить у ліжку. Тож обрати якісний матрас дуже важливо. Що ми з вами сьогодні і зробимо в магазині «Матрасон». Поїхали! Обираючи матрас, не забудьте одягнути зручний одяг, адже вам доведеться хвилин 10, а то й 20 полежати на ньому обов'язково. Адже тільки так ви зрозумієте, чи комфортний він для вас, чи зручно вам на ньому. Крім того, змініть позицію на спині полежачи, а потім саме цією позицією, як ви лежите вдома. Наприклад, ось я на лівому боці полюбляю. І так ви тільки зможете зрозуміти, чи ваш він. Крім того, пам'ятайте про те, що якщо ви купуєте матрас для дитини від 3 років, то висота його повинна бути 12 см мінімум, а якщо для дорослої людини, то від 16 см. Обирайте найкраще, обирайте найзручніше для вас. В усьому світі матраси діляться на два основні підтипи – з пружиною та без пружини. Ті, які з пружиною, вони більш м'які, без пружини вони більш твердіші. Потрібні вони підліткам, у яких формується опорно-руховий апарат, та безпосередньо тим, хто просто полюбляє спати на твердому. Давайте розглянемо, які ж є види саме твердих матрасів. І так, перший, подивіться, будь ласка, це ортопедична піна. Може бути різної висоти та різної твердості в залежності від того, яку бажаєте. Латекс разом з кокосовою койрою. Подивіться, будь ласка, є поєднання частини кокосу та безпосередньо латексу для того, щоб забезпечити більшу твердість. Як ось тут, наприклад, подивіться, поєднання помірне. Це означає, що ось цей матрас буде екстра жорстким, а цей просто жорстким. Ну і ще один вид, який ви повинні знати, мої шановні, це саме меморі, це анатомічний матрас, який повністю запам'ятовує вигини вашого тіла під час сну. Всі ці матраси є гіпоалергенами, а це означає, що вони подарують вам приємні години гарного сну. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, які є види пружинних матрасів? Взагалі є тільки два види пружин. Це залежна пружинка, вона називається як банель, або незалежна пружинка. Незалежна пружинка – це там, де кожна пружинка йде в окремому стаканчику, тобто в чехольчику. З'єднується лише тканинка, не пружина. Ці матраси вважаються з максимальними ортопедичними ефектами. Завдяки тому, що кожна пружина має жорстку сцепку, має такі начебто ефект гамака. Вони також є ортопедичними, але тільки завдяки м'яким настілам, які є на пружинках. Використовуються або вуличні настіли, або ортопедична піна. Ну, в таких матрацах латекси, меморі не використовуються. Дивіться, такого матрацу якісного буде вистачати до 7 років, коли незалежна пружина, вона від 10 і більше. Ось там кольорові чохли, тут у нас такі синьо-білі чохли. Чи відрізняється просто колір? Деякі виробники, вони роблять матраси з зонами жорсткості. Тобто вони так позначають, що кожна пружинка, вона має окрему жорсткість. В матрасах, де такі пружинки, основна нагрузка йде, наприклад, на центр матрасу, на тазову зону. От там буде найжорсткіша пружинка, щоб ми не провалилися. Таким чином він буде максимально підстраюватися під нас. Тобто тут різної жорсткості, а тут однакові? Однакові, так. Pocket Spring, незалежна пружина, має таку здатність, як ще мультипокет і міні-покет. Звичайний Pocket Spring у матраці десь йде від 250 пружин на квадратний метр. У мультипокету йде від 500 пружин і більше. І є ще міні-покет від 2000 пружин на квадратний метр. На що це впливає ось така кількість пружин? Чим менше пружинка, тим вона кожна індивідуально буде підстраюватись під вас. Вам буде на такому матрасу дійсно дуже зручно спати. І такі пружини, вони більш зносостійкі, вони набагато довше їх вистачають, аніж навіть звичайний покет.
Бачу, ось тут у нас є дві позначки – сонечко та сніжинка. Скажіть, будь ласка, для чого вони? Майже всі матраци мають таке розуміння, як зима-літо. Тобто це одна сторона вважається зимовою, інша – літньою. З однієї, з літньої сторони матрац прошивається хлопковою ватою, а іншою – шерстю. Ще є специфіка того, що потрібно перегортати матрас час від часу. Через який термін його треба перегортати іншою стороною? Виробники рекомендують перший рік експлуатації матрацу робити це кожний квартал. В подальшому можна кожний півроку. Дякую дуже. Тепер нам все зрозуміло саме про пружинні матраси. Ми знаємо види, типи та зрозуміли, який найкращий, а який найбюджетніший. Льош, скажи мені, будь ласка, я знаю, ти щойно приїхав. І я розумію, що тобі хочеться забезпечити чистоту свого спального місця. В цьому тобі допоможе допоміжний матрас. Зараз ми запитаємо про допоміжні матраси саме у спеціаліста. І вона нам ще розповість, не тільки його можна використовувати під час орендованої квартири, але ще й в інших моментах. Допоміжні матраси – це тоненькі матраси, які кладуться або на диван, або на існуючий матрас для поліпшення його якостей. Можна взяти з собою в палатку, в мішок, переїхати на дачу, якийсь переносний тимчасовий варіант. Бачу, що у вас ще є ось такі от тоненькі з кокосовою корою. А для чого вони? Коли старенький диван і він вже просів, і хочеться його вирівняти, поліпшити його ортопедичні якості. В такому випадку використовуються саме матрасики з жорсткою основою. Мати кокос 2-3 см для вирівнювання саме цих нерівностей. Вони кладуться зверху і зачіпляються за краї дивану, але мінус таких матрасів невеличкий, це особливість, вони не скручуються. А яка вартість ось таких саме матрасів? Якщо це беремо з кокосовою стружкою, в районі 4000 гривень. Якщо ми беремо, де кокосу трошки поменше, це буде в районі 3000 гривень. А якщо зовсім без кокосу, які скручуються? А без кокосу в районі 2500 гривень. Це бюджетно. Я розумію, чому, мабуть, люди дуже багато купують не основних матрасів. Саме на диван це досить виправдано, тому що людина, особливо на зйомній квартирі, мігрує з однієї квартири в іншу, і, звичайно, вона її постелила, поспала, знає, що це є чистеньке, все нормально, вона скрутила його і повезла з собою. Універсальна річ, яка допоможе вам у побуті. А якщо от ти придбав матрас, а потім відчуваєш, що він тобі тисне, дуже жорсткий, що робити у цьому випадку? Таке часто буває, люди, особливо купуючи через інтернет, можуть не завжди вгадати, і тоді виникає питання, що ж робити. Це дуже просто вирішити. Є спеціальні тоненькі матрасики, які мають пом'якшуючий ефект, анатомічний ефект. Вони зазвичай складаються або з натурального латексу, або з меморі. Це піна з ефектом пам'яті, яка запам'ятовує контури тіла. І найбюджетніший варіант – це просто піна, звичайна пінополіуретан. Вона має невелику щільність або перфорацію. І такий матрас теж можна використовувати для пом'якшення. Це найбюджетніший варіант в районі 2,5. Отакий лайфхак тепер ви знаєте, наші шановні глядачі. Правильно обраний вами матрас зробить ваш сон міцним та здоровим. А ранок – добрим. До зустрічі у київських магазинах. А я протестую ще один матрас. Гарних вам снів. Па-па!